Середня віка автопарку Ужгородського водоканалу – 30 років. Востаннє його оновлювали ще в 2004-му. Хоча уся техніка на ходу, проте добряче застаріла. Транспорт часто виходив з ладу. Його доводилось ремонтувати. Продуктивність обслуговування каналізаційних мереж бажала кращого. З купівлею нової техніки ситуація змінилась. Якщо не було такої техніки, це і насос, який викачує сугубо по профілактиці каналізації і мережі. Не було б його, ми б з старих систем, старих комунікацій залишилися так, як воно є. А зараз вона прочищається у парі робні машини, і це дає здвиг буквально 100%. Три новенькі екскаватори та потужна мулевисмоктуюча машина. Найважливіші з придбань Ужгородського водоканалу. На цьому комунальники зупинятись не збираються. У 2020 році ще плануємо придбати маленький комплекс очисний для внутрішньоквартальних територій на базі «Мерседес-спринтера». І на 2021 рік в планах по інвестиційній програмі придбати ще один самоскид і одну одиницю техніку для вивозу персоналу на роботу. Така аварійна диспетчерська автомашина. Нова техніка має бути не лише потужною, а й багатофункціональною. Останніми роками навантаження на транспорт Ужгородського водоканалу невпинно зростає, бо збільшується кількість споживачів. Ужгородська міська влада допомагає комунальному підприємству фінансово. Останнім часом ми вже змінили підходи до проведення капітальних ремонтів в нашому місті. Перед тим, як замінити асфальтобетонне покриття, ми замінюємо всі інженерні мережі, які знаходяться в землі, які вже свій термін експлуатації вичерпали. І саме з цією метою ми працюємо над тим, щоб в будь-який час, в дощ, в сонце, зимою, літом у нас були, в першу чергу, бригади забезпечені всіма необхідними матеріалами і спеціальною технікою, щоб могли оперативно забезпечити безперебійне водопостачання споживачам нашого міста. Підприємство осучаснюють, купують нову техніку і обладнання. Аварій на міських мережах меншає, а якість води покращується.